Країн багато на великі карці, та серед них вона твоя дідина. Її любить і будь завжди на батьків, це твоя земля, це Україна. Вона така жиняйна і казкова, як мамина долоня тепла і шира. У неї в серці українська мова, у неї в душі любов та світла віра. Цвітуть ні мати, маки і лукові. Хтось може скаже, що